Як зробити свій образ унікальним, щоб ви точно не залишились непоміченими на будь-якому святі, знає наша сьогоднішня ранкова гостя. Про речі, які мають бути в гардеробі кожної модниці, топи та корсети, сьогодні говоримо разом із Тетяною Шнайдерук. Доброго вам ранку! Доброго ранку! Цікавить мене взагалі передісторія, коли і як зацікавилися пошиттям саме топів та корсетів. Чому вибір впав саме ось на такі елементи гардеробу? Чесно кажучи, зазвичай, як і кожна жінка, дівчинка, взагалі хочеться підкреслити якісь свої моменти в плані там талії, грудей і всього іншого. І я пробувала займатися різним асортиментом одягу, але зрозуміла, що саме це, напевно, є якоюсь ізюминкою в моєму асортименті, топи, корсети. І це речі, які дійсно можуть класно поєднуватися багато з чим. Це те, що має бути в гардеробі кожної жінки, тим паче зараз прийшли такі часи, що все, що було раніше, воно повертається, ця ідеальна осанка, гарна талія, воно, звичайно, в тренді. Тому і жіночність само собою. Тому це речі, які дійсно будуть гарно це все підкреслювати. Я думаю, що для багатьох топи, корсети все ж таки ще асоціюються з якимось святом, особливою подією, так, з якоюсь вечіркою. Це вже не так. Ми їх можемо використовувати спокійно і на повсякдень? Так, звичайно. Взагалі в моєму шоурумі є різний асортимент топів. Від дуже-дуже святкових, таких, що тільки можна там і на сцену одягати, так? Камінці, перлини, все, що з цим зв'язано. Також є дуже багато різних базових корсетів, які можна носити і кожного дня, поєднувати як з класичними образами, так і з повсякденними. Це дійсно речі, які можна носити кожного дня. А тим паче зараз дуже багато модниць, і кожен хоче виразитися завдяки одягу, показати якесь своє я, і дійсно топи, а тим паче корсети – це та річ, яка допоможе в цьому. Чи пам'ятаєте перший, який був, власне, от спроєктованим, пошитим, можливо, так, у вас? Чи спочатку були ті, які ви шукали десь у інших дизайнерів, так, і пропонували, ознайомлювали так лучан з таким видом гардеробу? Пам'ятаю, дуже добре пам'ятаю, через те, що спочатку, як тільки відкривала шоурум, був різний асортимент і такий схожий, як є багато в інтернеті і в нас десь по різних бутиках. І ще перед відкриттям я замовила декілька топів для того, аби оцінити якість фабрики, яка пропонує ці топи, побачити взагалі, як це лягає, чи це можна підібрати легко, бо все рівно зараз все йде до того, щоб продавати в інтернеті, і ми якби шукали якусь таку знахідку в плані особливості свого шоуруму. І отримавши їх, я зрозуміла, особисто я зрозуміла, що це дійсно класна річ, якісна і дуже круто те, що були дуже гарні ціни на це. Я завжди шукаю якісний і, можна сказати, навіть дешевий асортимент в плані корсетів, але в першу чергу, звичайно ж, якість. І я вам скажу більше, в перший час ці топи, вони не привертали багато уваги, бо все-таки люди йшли побачити, що взагалі є в магазині, не суто за цим асортиментом, саме топами. І спочатку я навіть задумалась, чому вони мені так подобаються, а комусь ні. Ніхто не розуміє. Потім, да, вже люди почали передавати один одному, що там є така краса, і там мені приходила дівчатка і кажуть, ой, мені моя подружка казала, що саме на день народження мені треба одягнути топ, такий, як в магазині. І все, і як так, якось так сарафанним радіо це все передавалося, і почало мати дуже гарний попит. Відразу випробовували на собі, тобто носили, по зручності оцінювали, так, а по тому, як, можливо, комбінується з чимось іншим. Чесно кажучи, спочатку носили мої всі подруги, звичайно ж, бо це те, що подобається тобі і твоїм однодумцям, це круто, коли можна побачити, як носиться, і коли вони розказують, як взагалі, чи це вартує тих грошей і все інше. Тому перша моя реклама – це були мої подруги, і, звичайно ж, всім все подобалося. І потім вже зрозуміла, що потрібно якби рости в цьому плані, і навіть в плані комбінації цих речей –
топи – це така річ, яка, от, я завжди говорю, правильно підібраний одяг, і це може бути дуже крутий образ на дуже багато різних подій. Саме через це почали вже далі відшивати різний асортимент одягу, mm-hmm. який можна поєднати. Це, тобто, різні брюки, спідниці, висока посадка, максимально висока. Бо хтось любить так, щоб показати якісь свої ділянки тіла, а хтось хоче приховати і навпаки підкреслити, тому в цьому плані стараємося якось лояльно завжди підходити. От як і з чим поєднувати, ми ще обов'язково з вами поговоримо, а поки нашим глядачам я пропоную показати так роботи, корсети, топи, які, власне, ви пропонуєте модницям. Крутих варіантів насправді дуже багато, очі розбігаються, хочеться сказати, так, яскраві, ось такі базові. Якщо говорити про весь асортимент за увесь час роботи, чи є якісь суто, ну я не знаю, власні розробки, чи можна так називати, тому що зараз вже в принципі всі все бачили, бачать, щось доповнюють, а от щось таке, що от самі якусь, можливо, родзинку додали до якогось топу чи корсету. Так, в нас є власні розробки і вже досить так немало, бо такий асортимент, він інколи, його можна, такий, як ми там бачили, інколи можна зустріти, але ми потім вийшли вже на більший рівень з фабрикою, яка нам відшиває, і є суто моделі, які ми розробили, є моделі, які приїжджають до нас в місто, і ми їх оздоблюємо, це теж наші розробки, досить цікаві варіанти, а є моделі суто українське виробництво, вже наше, те, що ми викроїли, те, що дуже довго створювали, це навіть такий корсет, як на мені. Mm-hmm. Можливо, він не так яскраво виглядає, як інші там з камінцями, але це корсети дуже універсальні, вони дуже зручні, якісні. Ми замовляємо за кордону тканину спеціально, атласну корсетну, яка не буде робити ні затяжок, яка гарно моделює талію, підкреслює груди і все інше. Тому такими моделями саме власне виробництва ми дуже пишаємося, бо розуміємо, що потрібно розвиватися в цьому плані, і саме наші такі різні розробки, вони, напевно, вже набагато цікавіші, ніж те, що замовляємо за кордоном. Угу. Якщо говорити про наших луцьких, волинських модниць, можливо, не лише так географія, вона завдяки інтернету широка, що найпопулярніше? Які от різновиди топів корсетів? Це базові, чи навпаки, щось таке оригінальніше і яскравіше? Чесно кажучи, тут важко сказати однозначно через те, що
дуже великий попит на цей асортимент, і кожного дня в нас там є достатня кількість відправок і базових топів, і якихось дуже яскравих топів. У нас навіть є такі яскраві топи, які ми тільки під замовлення робимо, бо вони досить відрізняються від іншого асортименту. Тому, чесно кажучи, кожна модниця в цьому плані може виразитися по-особливому, показати своє «я» через те, що топ чи корсет – це, напевно, і є акцент в образі, він допомагає створити цей яскравий образ, тому такого, що суто базові чи там переважна кількість базових топів продається, ні, такого немає. Все дуже не однозначно через те, що в кожного є якийсь день народження, і хтось хоче саме на день народження одягнути таку яскраву річ, хтось хоче у повсякденній носці, тому однозначно все в попиті. Який топ, можливо, найбільш особливий, так, у всій колекції? Відшивали, можливо, для когось конкретно під замовлення над ним працювали. Або, можливо, тоді найдорожчий, я не знаю, з якихось особливих камінців, з особливим декором? В нас є декілька таких моделей. Є модель топу саме, вона повністю оздоблена квіточками, дрібнесенькими квіточками, це ручна робота. Кожна квіточка була зроблена, можна сказати, в своєму дизайні, всі квіточки ці відрізняються. Це досить цікава модель, чесно кажучи, тільки декілька модниць замовляли собі такий топ, він у нас висить в шоурумі, я кажу, навіть для того, щоб порадувати око, бо кожен заходить і каже, мені потрібно якесь свято, терміново, щоб можна було знайти, з чим скомбінувати цей топ, і ще можна буде його носити, бо він дійсно дуже особливий, це дуже цікаво виглядає. Також є найдорожчі моделі, це для модниць, які люблять яскраво сіяти, прям дуже яскраво сіяти. Це топ, який повністю обшитий великими такими камінцями, які дуже яскраво сяють при будь-якому освітленні. Ми теж його робимо індивідуально, так як, звичайно ж, це все потрібно знати різні об'єми і так далі, але ну, він теж по-своєму особливий. Не всі готові настільки яскраво сяяти, але є модниці, які люблять такі особливі речі. От дійшли ми до моменту, з чим комбінувати. Кілька ваших порад, ось таких основних, з чим можна поєднати топ. Чому? Тому що у багатьох, можливо, на думку відразу що спадає. Так? З жакетом, з якимись брюками, так? Кльош у нас зараз в тренді. Що ще? Ну, чесно кажучи, своїм клієнтам завжди я при кожній можливості, коли там бачу, що подобається та чи інша модель, я ще розповідаю, що можна створити, який образ з нею. І навіть простий топ чи там більш яскравіший, його можна носити не тільки по стандарту, наприклад, з якимось костюмом, там базовим, наприклад, чи з брюками, спідницею. Можна поєднувати багато що, можна комбінувати, там, наприклад, з різними сукнями, одягаючи його під низ, і вже, наприклад, яскравість самого топу, різні камінці будуть виглядати з-під цієї сукні, це буде виглядати досить цікаво. Також ми займаємося саме почали займатися пошивом різного асортименту одягу, для того, щоб можна було дійсно вдало і якісно підкреслювати всі жіночі принади, всі об'єми, ховати те, що потрібно, і підкреслювати те, що буде гарно виглядати разом з цими топами. Це якісь гарні спідниці з високою посадкою, з максимально високою, щоб це все підкреслилось разом, з'єднулось разом з топом. Також відшиваємо різного плану блузи, наприклад, така як на мені. Це блуза, з-під якої теж можна, ти надів, здається, блузу, прикрив собі плечі, все так дуже скромно, але вона напівпрозора і вже можна сховати під цією блузою дуже гарний яскравий топ. І це вже буде більш так, можна сказати, базовіше. Якщо говорити про взуття, це лише туфельки? Ні, можна. Взагалі, у нас дуже великий асортимент, у нас понад 70 моделей різних топів. Дуже ще є багато моделей, які саме під замовленням відшиваються. Тому можна дійсно поєднувати багато з чим. І це можуть бути і кросівки, і туфлі, каблук, сапожечки, будь-що. Навіть я бачу, частенько дівчата відмічають десь на пляж, одягають їх під якісь шльопанці і так далі. Тому дійсно можна багато з чим. Тут тільки трішки фантазії, можна створити дуже багато образів навіть з однією моделькою. Ще ви згадували про об'єми, і мені здається, що є там якийсь ще стереотип,
стереотип, що от такий варіант одягу, він підійде там точно під конкретні форми лише, точно лише там для худеньких, для тих, в кого більш пишніші форми, ні. Це теж, мабуть, стереотип, так? Так, ми стараємося боротися з цим стереотипом і розширювати наш розмірний ряд, так як взагалі такий асортимент, як топи і корсети, вони набагато, навіть можна сказати, так цікавіше виглядають на дівчатах з пишними формами, так як вони саме можуть зробити ту ідеальну талію, можуть підкреслити ті ідеальні об'єми грудей, все, що дівчата люблять. Тому дійсно можна комбінувати, поєднувати взагалі топи з будь-якими об'ємами. Чи це буде дуже маленька, худенька дівчинка, чи це буде смачна така пишна пані. Тому, ну, звичайно, тут обмежень немає ніяких. Стараємося підібрати і відшивати все для всіх. От ми говоримо, але хочеться ще більше показати нашим глядачам ось видів, різновидів і поєднання. Тому я пропоную ще раз переглянути одне відео, після чого повернемось. Цікаво ще почути і про матеріали, з яких створюєте топи і корсети. Як за ними правильно доглядати? Чому? Тому що ми ж бачили щойно й топи з камінців, так? З особливим декором. Чи є тут якісь правила? Правила, звичайно ж, є. Починаємо спочатку, що ми їх відшиваємо. Взагалі, ми стараємося брати якісні матеріали. Це говориться про якісну тканину. Якщо це корсет атласний, то це атлас повинен бути такий, який не буде затягуватись там при десь нігтям і так далі. Це не та тканина, яку можна зустріти в нас в магазинах, зайшовши в якийсь, ну, простенький магазин в місті Луцьку, наприклад. Це саме матеріали корсетні, якісна завжди фурнітура, бо самі розумієте, корсети – це та річ, яка повинна тебе підтягнути, створити
тобі гарну осанку, і це те, що повинно гарно служити. Однозначно, якщо говорити про догляд, є різні моделі. Є моделі, за якими складніше доглядати, є ті, за якими простіше, звичайно ж. Кожна дівчинка сама має оцінювати свої можливості, чи може вона подолати ту чи іншу пляму. Тому завжди я говорю, це або ручна стірка і така делікатна, і от потрібно якось швиденько висушити, в залежності від того, чи там є металеві камінці, типу самі формочки, які мають камінці. Якщо перлини, там вже простіше. Також, я знаю, що більшість моїх клієнток стирають їх вручну, бо не бояться, знають, що з якістю все добре. Але для тих, хто купив перший корсет і, можливо, в чомусь боїться, звичайно ж, краще здати в хімчистку. Це по ціні буде недорого, але, звичайно ж, вам все гарненько зроблять і всі будуть задоволені. Що порадити на новорічні корпоративи? Мені здається, що тема зараз досить актуальна. Так, от що тут обрати? Ми вже досить давно почали готуватися до новорічних корпоративів. Звичайно ж, всі хочуть виглядати яскраво, це досить веселе свято. Всі хочуть зустріти Новий рік дуже в таких яскравих і кольорах, і виблискувати. Тому, звичайно ж, буде багато камінців, перлин, буде багато яскравості саме в топах. Буде актуальний, як завжди, наш улюблений червоний колір, який дуже підходить до новорічних свят. Зазвичай в повсякденному житті тільки такі дуже яскраві дівчата замовляють щось червоне, а зараз вже буде попит набагато більший навіть на цей колір. І навіть до базових топів зараз вже почали ми пришивати різну бахрому, тобто те, що переливається, те, що буде давати акценту образу. Тому однозначно стрази, камінці – це те, що буде актуально на будь-який Новий рік. Де переглянути увесь асортимент і як правильно зробити замовлення? За скільки часу, можливо? Ми взагалі стараємося так, щоб в нас весь асортимент був в наявності, для того, щоб це можна було зробити швидко. В нас є сторінка в Instagram, ми її активно ведемо, там можна побачити дуже багато відгуків. Навіть знаю, що дівчата переписуються між собою, запитують про деякі нюанси в підборі, але вже, напевно, виходячи з досвіду, я стараюсь максимально правильно підібрати розмір, знаючи декілька замірів об'ємів, можна підібрати будь-які. Який топ тут без проблем, ми їх стараємося відшивати дуже універсальними в плані підбору розміру. У Луцьку можна навіть завітати в шоурум, правильно? Так, у нас є шоурум, ми знаходимося в центрі міста, проспект Волі 9. Тому для тих, хто хоче нас завітати, пишіть, розповімо, як нас знайти детальніше, і будемо раді бачити. І дякую вам за те, що завітали. Сподіваюся, що модницям, які зараз дивилися наш ефір, трішки легше полегшили ситуацію з вибором образу чи то на новорічно-різдвяний корпоратив, так, чи то на взагалі святкування Нового року.